Сьогодні, 28 липня, наша країна відзначає День Державності. Закон про відзначення свята у дату хрещення Київської Русі України Верховна Рада ухвалила в травні минулого року у пам'ять вшанування святого рівноапостольного князя Володимира. Свято, яке в Україні відзначають вже вдруге, є утвердженням спадкоємності українського державотворення, збереженням історичної справедливості, а також нівелюванням фейкових наративів держави-агресора Російської Федерації щодо історичних аспектів української державності. «Ми на своїй землі», – наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, звертаючись з парламентської трибуни з нагоди свята. Я хочу, щоб, знаходячись у серці, тут, у серці великої цивілізації, ми усвідомлювали, що Україна – це древня і могутня держава, підвалини якої були закладені понад 1000 років тому. Так, українській державності не 32, не 33 роки, а понад 1000 років і численні намагання, історичні намагання знищити, перервати чи присвоїти «ми живі, ми будемо жити». Попри намагання заперечити історичні факти, якими є непереборними, бо ми на своїй землі. Ми нікуди звідси не пішли і не підемо. Вже під час законотворчої роботи парламент ухвалив постанову, якою звернувся до Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, а також до парламентів та урядів її держав-членів про необхідність позбавлення Російської Федерації членства в ЮНЕСКО у відповідь на варварське знищення державою-агресором об'єктів культурної спадщини на території України, у тому числі об'єктів, включених до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми всі побачили, весь світ побачив на власні очі, що те, що здійснює Росія, це є культурний геноцид проти українського народу. Росія намагається знищити культурну спадщину, культурну ідентичність України як держави і українського народу. Тому Росія не може, жодним чином не може бути членом цієї організації. І ми звертаємося до всіх зробити так, щоб позбавити Росію членства в цій організації. Культура і збереження історичної спадщини – це те, що відрізняє цивілізовану націю від варварів. І це те, що відрізняє сьогодні воюючу Україну від російської навали, яка руйнує все на своєму шляху. Знищуючи міста, населені пункти, Верховна Рада волає до парламентів міжнародних держав і до ЮНЕСКО як міжнародної інституції, яка покликана захищати історичні цінності і спадщину в будь-якому куточку земної кулі, щоб власне виконувалися міжнародні договори. Цього тижня Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на 90 діб. Відповідні укази напередодні голосування подав до парламенту президент України. Ініціативи Володимира Зеленського були підтримані конституційною більшістю сесійної зали. Пролонгацію дії режиму воєнного стану підтримали 347 парламентарів. 334 висловилися за продовження загальної мобілізації. На жаль, страшна рашистська війна продовжується. Продовжується збройна агресія на території України проти українців. Тому Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану та загальну мобілізацію строком від 18 серпня на 90 днів. Україна продовжує свою боротьбу проти Росії, проти країни-агресора на всіх фронтах. Безумовно, фракція «Батьківщина», як і в перший день, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, підтримала введення воєнного стану. Ми віримо в перемогу, ми молимося за кожного українського воїна, який захищає нашу державу. І я би хотів, щоб ми зараз, сьогодні, подякували кожному українському воїну, кожному добровольцю, кожному тому, який сьогодні стоїть на передовій і дає нам можливість працювати в цьому залі і працювати Україні. Ні в кого в цій залі немає жодних сумнівів до того, що крапка в цій війні має поставлена бути одна. І ця крапка називається «Перемога України». Європейська солідарність буде підтримувати цей проект постанови, тому що вважаємо, що наша перемога має бути понад усе. Відтак, воєнний стан та мобілізація в Україні триватимуть до 15 листопада 2023 року. Від початку повномасштабної війни парламент вже 7-й раз поспіль голосує за відповідні рішення. Перший указ президента про проведення загальної мобілізації був нами з вами
в цій залі затверджений 24 лютого минулого року, коли розпочалася широкомасштабна війна. Сьогодні ми вкотре маємо, на превеликий жаль, продовжувати мобілізацію, тому що війна не завершилася. І ворог, на превеликий жаль, все ще перебуває на тимчасово окупованих територіях України. Верховна Рада підтримала відставку з посади міністра культури та інформаційної політики. За відповідне рішення висловився 321 народний обранець. Перед голосуванням Олександр Ткаченко звернувся до депутатського корпусу, закликавши парламентарів і надалі підтримувати сферу культури, яка, на його переконання, під час війни є не менш важливою, ніж підтримка обороноздатності країни. Найпростіше сказати, як кажуть деякі колеги, що на культуру під час війни кошти не потрібні. Але тоді питання. Ми воюємо за культуру? Ми її захищаємо чи ні? Тому важлива і культура, і дрони. Тому що культура – це те, що нас об'єднує. Культура – це про нашу ідентичність. І так само важливі культурні проекти. Дуже прошу вас в подальшому їх підтримувати. І я вважаю, що потрібно і під час війни, і саме під час війни продовжувати будувати і музеї, і знімати кіно. Парламент зробив крок до повернення е-декларування чиновників, що було призупинено з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відповідний законопроєкт ухвалено в першому читанні. Документ підтримали майже 300 народних депутатів. Після його ухвалення в цілому понад 800 тисяч держслужбовців знову подаватимуть декларації про свої доходи та статки. Таким кроком український парламент демонструє суспільству відкритість та прозорість чиновників, вважає автор законодавчої ініціативи Давид Арахамія. Нам треба подбати про безпеку членів родин, в першу чергу, тих людей, які зараз працюють на державу і знаходяться біля окупованих територій, на них фактично відкрите полювання. Тому на нас дійсно є велика відповідальність. Ми маємо до цього ставитись дуже серйозно. Тому сьогоднішній день ми демонструємо нашу рішучість, що ми за відновлення декларування. Але я ще раз підкреслюю, що нам треба дуже багато попрацювати між першим та другим читанням для того, щоб врахувати ці норми безпеки, які хвилюють зараз багато декларантів. Насправді, коли ми приходили в парламент, ми приходили по певним правилам, коли держслужбовці і народні депутати декларують свої статки. Таким чином, кожен виборець, навіть коли ти йшов лише як, скажімо, кандидат в депутати, міг подивитися, які твої статки. Зараз, коли ми бачимо велику кількість особливо скандалів, там купівлі якоїсь там елітної нерухомості, машин, я думаю, що люди мають право знати, що за війну заробили народні депутати або інші держслужбовці. Загалом корупція та розкрадання під час війни має бути прирівняна до державної зради, вважають у Верховній Раді. Депутати обіцяють повернути перевірки декларацій вже найближчим часом. Ми маємо зараз з вами повернути обов'язок декларуватися, повернути обов'язкові перевірки наших декларацій і показати українцям, що нам нема за що ховатися, показати українцям свою чесність проактивно. Цього від нас чекають люди, цього від нас чекають на фронті. У другому читанні парламент підтримав урядовий законопроєкт, спрямований на підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки. Серед іншого, документом пропонується удосконалити порядок переоформлення права постійного користування земельними ділянками, запровадити конкурентний порядок передачі в суборенду земельних ділянок державної власності, збільшити надходження від плати за землю до місцевих бюджетів. На думку комітету, підприємства усіх форм власності повинні мати рівні можливості доступу до земельних ресурсів. Тобто, якщо приватне підприємство повинно його придбати на аукціоні, щоб орендувати цю землю, то державні комунальні підприємства повинні робити те ж саме. Цей законопроект доопрацьований говорить, так, що слід вилучати земельні ділянки сільськогосподарського призначення з постійного користування, де за них ніхто нічого не платить до жодного бюджету, і передавати їх в оренду, як і господарським підприємствам, так і фізичним особам, аж на 12% орендної плати від нормативної грошової оцінки землі. Це буде гарний, значний дохід до бюджету. Бюджетна політика стане передбачуваною та стійкою до боргів.
Відповідні зміни до бюджетного кодексу в цілому підтримали 240 парламентарів. Мова йде про бюджетні правила, як подаються зміни до державного бюджету тут всередині Верховної Ради, і як ми досягаємо того, щоб ці зміни були завжди збалансовані і не змінювали загальний баланс бюджету. Відповідне рішення є необхідною умовою для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, від якого Україна очікує нового кредитного фінансування.